Неймовірна спека, потужні вітри і постійні повітряні тривоги. В таких умовах батьківщина-мати остаточно позбувається радянського ярма. Робота над таким масштабним проєктом розпочиналася ось у такій зовсім невеликій майстерні. Саме тут автор і скульптор-монументаліст українського символу Олексій Пергаменчик створював свої перші макети. Наприклад, ось такі міні-версії уже знайомого всім нам тризуба. Усього ж у розробці було близько трьох десятків варіантів українського символу. Розглядали герби княжих часів і сучасні варіанти. Обрали той, що стилістично найбільше підходить монументу. Коли ми вже вибрали більш-менш такий притомний варіант, ми його перенесли на комп'ютер, зробили десь, мабуть, що десь до 20 різних варіантів розміщення його на щиті, от, тому що він має бути не замалий, не завеликий. Зрозуміти, як правильно розмістити тризуб на щиті, було одним із найважчих завдань, зізнається Олексій. Кресленням батьківщини-матері понад 40 років. Щоб перевірити точність даних, необхідно було піднятися на споруду. Виявилося, що досить великі розбіжності між кресленням. Тобто креслення були менш точні, і там були більше розбіжності, ніж фактично. Тому що фактично він був зварений взагалі ідеально. Там, знаєте, як якась космічна ракета, на ширині 8 метрів щита, там розбіжність 5 міліметрів. Відцентрувати символ на щиті Олексію допомагав один із авторів сучасного тризуба, який затверджено у Конституції. Олексій певен, разом вони знайшли ідеальний варіант. Дивіться, як у нас ці ритми, вони строго попадають на кути. Бачите, якщо ми продовжуємо цей ритм, ми попадаємо строго на кут. І взагалі ритміка у тризуба, вона така, що вона йде з землі в небо. І ми маємо дати йому простір, куди розвиватися. Я, як автор, персонально вважаю, що цей варіант найвдаліший. Остаточний варіант тризуба був затверджений і розроблений за півтора місяці. Для такого масштабного проєкту швидкість надвисока, каже Олексій. У такому ж темпі виготовляли металевий символ. Нині Олексій бере безпосередню участь у фінальних роботах. Ось фрагмент його інтерв'ю з висоти близько 100 метрів. Робота, ви ж бачите, я повністю розжарений, розпечений. Тут страшна спека. Метал відблискує, до нього доторкнутися неможливо. Він градусів 80, мабуть, ще. От, умови праці просто, от, ну, хлопці, от, герої праці. От. Зараз Олексій займається тим, щоб зробити колір встановленого тризуба ідентичним монументу. Для цього хоче штучно відтворити природні процеси окислення, однак у дуже стислий термін. Я маю зробити, повністю його відшліфувати, а потім трошки притерти, пригасити, зробити такий штучний, скажімо, штучну ерозію. Так, таким чином, щоб не треба було чекати, поки воно там зільється там 40-50 років, а просто це зробити одразу. Після цього можна буде впевнено казати, що роботи зі встановлення тризуба пройшли успішно. Однак є ще дещо. На мечі статуї є 4 радянські зірки. І в Олексія вже є план, як їх звідти прибрати. За мої кошти я хочу зробити декомунізацію цих зірок. Їх 4 штуки по нагарді меча. Ми знаємо, як зробити там в люці, на голові є люк, спуститися з голови на плече, потім по руці піднятися на альпіністському снарядженні. Там закріпитися, і я просто безкоштовно ці зірки зріжу, здам їх на зберігання директору музею, і там під ними є метал, зашліфуємо, наче нічого не було. І виконати таку роботу необхідно в найближчі 2-3 тижні, каже Олексій, поки тепло і сухо. А от завершити всі роботи з тризубом скульптор планує до Дня Незалежності України. Євген Бригар, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».